5 комп'ютерів, 5 новачків та волонтери-вчителі. Відтепер у Хмельницькій обласній юнацькій бібліотеці один день на тиждень впродовж години всі охочі безкоштовно зможуть оволодіти комп'ютерною грамотою та отримати доступ до інтернету. Будуть розміщені оголошення у громадському транспорті, там так, у доступних безкоштовних оголошеннях, там, зокрема, там газета є, там так само оголошення, де буде розміщена інформація про те, що кожен бажаючий може записатися. Будуть вказані контактні дані, там так, нашого офісу, контактні номера телефонів, де кожен бажаючий буде мати можливість передзвонити і записатися на дані курси. Оволодівати комп'ютерною грамотою може будь-хто. Наразі тут навчаються хмельничани різного віку, з різною освітою та різним рівнем знань комп'ютера. Всіх об'єднує одна мета – вміти вільно користуватися інтернетом, спілкуватися з друзями у соцмережах та дізнаватися новини. Вища освіта КПІ закінчила колись з червоним дипломом, так що вже якісь пізнання інженерні залишились за плечима. У дітей є ноутбук, у внука був комп'ютер. От, ну я так, щоб я от сиділа за ним, то такого не було. Там так і зрідка підходила, а тепер хотіла б більш-менш освоїти. На курсах працюють волонтери. Серед них і просто освічені користувачі, і люди із спеціальною освітою. Як, наприклад, викладач Національної академії Державної прикордонної служби України Сергій Табунський. Це цікаво допомагати людям. Якщо ти вчиш людей, то сам чомусь навчаєшся. Працівники юнацької бібліотеки кажуть, курс на комп'ютеризацію взяли ще рік тому, але досі працювали переважно з молоддю. У громадський проект бібліотека зробила і свій внесок. Не лише надала приміщення для комп'ютерних курсів, а й сплачує за доступ до інтернету. Доступ це не безкоштовно, безкоштовно для користувачів, але не безкоштовно для організації. Ну і, звичайно, більша частина колективу нашого пройшли курси і самі можуть бути тренерами. Безкоштовні заняття в обласній юнацькій бібліотеці відбуватимуться кожного тижня у п'ятницю з 14 до 15 години. Згодом тут планують розподіл бажаючих навчатися за групами відповідно до рівня знань. Світлана Русіна, Олександр Галянт для інформаційного випуску.